твої родини, Боже ж війни, і з полум'я вогнів плекав надмін, за долю України кормив нас гнів, і злість на ворогів, і ось мене, любою життєвому тверді міцні, незламні, мов гранит, бо плоч не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває свій. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, це радість боротьби, солодше нам у бою вмирати, і жінка жить, і мовніми раби. Доволі нам руїни і незгоди, не свіє враг, на брата йти у бій, під синьо жовтим прапором свободи єднає весь великий народ свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, на Україна вище паном все. Веде нас в бій, борці упавши слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська держава, пізнає нам від сян Кавказ. Соборна українська держава, пізнає нам від сян. Стоїмо, давайте, я думаю, давайте молитву прочитаємо, священників сьогодні нема, молитву поки прочитаємо і покладемо квіти до Христа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід плода Твого, бо Ти породила Христа і спаса Спасителя душі наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Хай знову співають. Бачите, кого є без голови? Чого? Давайте покладемо. І поставимо. Помолимось за мертвих і живих.
світлого спасіння. Помолимо за мертвих і живих, помолимось за них. Помолимось за мертвих і живих, помолимось за них. Хто там вищий? Ви в горі? Куди, Люба? От тут можна. Давайте з нами. Це щиро всім дякую, всім здоров'я і славої перемоги. Щоб ви дочекалися зустрічі. Дай Боже. Перемоги, миру і перемоги. Миру і перемоги. Ви зрозуміли? Добре. Вона вам це відповідає. У нашого здоров'я вона відповідає нам. Вся пора, пізня вже година, та тривога і журба серце оповила. В нашім краї йде війна і бої жорстокі, гинуть дочки і сини. Зажурились небеса, плаче вітер в полі, не курличуть жураві, не шумять тополі. За їхні добра життя, кругом поберуться, Боже, відверни війну, хай сльози. Просим тебе, жити.